Слава Україні! Триває 248-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби противник завдав 5 ракетних та 7 авіаційних ударів. Здійснив понад 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як 15 населених пунктів. Зокрема, Слов'янськ і Сіверськ Донецької області та Новоолександрівка на Херсонщині. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА з території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів в районах населених пунктів Рожковичі та Будки Сумської області. На Слобожанському напрямку – з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Ветеринарне, Вільхуватка, Гатище, Григорівка, Дворічна, Стариця, Огірцеве, Стрілеча та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Берестове, Невське, Ольгівка, Новоєгорівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Званівка, Сіверськ, Соледар, Зарічний, Нью-Йорк, Васюківка та Серебрянка. На Авдіївському напрямку противник завдавав вогневого ураження в райони населених пунктів Авдіївка, Невельське, Веселе, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Первомайське та Опитне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти активних наступальних дій не вели. Зафіксовано обстріл з мінометів ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Времівка, Гуляйполе, Залізничне, Павлівка, Ольгівське та Червоне. На Південно-Бузькому напрямку від вогню реактивної та ствольної артилерії безпосередньо постраждали Нікополь та Вище Тарасівка Дніпропетровської області. Транспортні засоби, що знаходились у комунальній власності міста Херсон, переміщено загарбниками до тимчасово окупованого Криму. Підтверджується інформація щодо вивезення медичних препаратів з більшості аптек міста. З 26 жовтня цього року окупаційна влада відсторонила від роботи медичний персонал кількох місцевих лікарень, медичне обладнання з яких російські окупанти вивезли. Під приводом проведення підготовки до оборони міста Нова Каховка російські військові проводять примусову евакуацію місцевого населення з вулиць, що знаходяться на узбережжі річки Дніпро. За наявною інформацією, у незаконних збройних формуваннях тимчасово окупованої території Луганської області значні проблеми з грошовим забезпеченням. Бойовики не отримують призначених виплат. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу 17 ударів. 11 з них – по районах зосередження озброєння та військової техніки, 3 – по взводних опорних пунктах, а також 3 – по позиціях комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках українська протиповітряна оборона збила авіаційну керовану ракету Х-59 та 2 БПЛА «Орлан-10» ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів, зенітну ракетну установку та 6 інших важливих військових об'єктів окупантів. Віримо у Збройні Сили, переможемо! Слава Україні!